На території міжгірської громади проживає чимало вимушених переселенців. Волонтери та місцеві жителі всіма силами стараються їм допомогти. Надають житло, їжу, одяг та інші необхідні речі. В усіх людних місцях розмістили QR-коди. Просто зісканувавши його, можна миттєво зареєструватися та отримати інформацію, де розміщені такі пункти. Тут є, з якого ви міста, де ви отримали, і зробіть фото отриманого гуманітарного вантажу. Тобто вони роблять фото і загружають нам зразу на сайт гуманітарного центру. Завітавши до міжгірського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1, вимушені переселенці можуть отримати всі необхідні речі – одягнути себе та дітей. У нас всього в колективі працює 96 педагогічних працівників, 15 технічних працівників, і весь персонал, і педагоги, і технічні працівники залучені до роботи в цьому гуманітарному центрі. Чим можемо, тим допомагаємо тим, хто дійсно прийшов із зони лиха. Все вибираємо, допомагаємо вибирати все, що потрібно. І підтримуємо і морально, бо людям дуже важко. Гуманітарну допомогу з-за кордону привозять волонтери. Долучилися до її збору і місцеві жителі. Відразу після того, як у нас вже почали перебувати переселенці, всі розуміли чудово в населеному пункті, що люди йшли практично ні з чим, приїжджали, і потрібна була допомога, і масово зносили все, що мали, все, що потрібно було, дійсно. На початку ми мали фактично гуманітарну допомогу від наших мешканців, а потім вже почала поступати допомога із-за кордону. Це радує нас. Самі ж гості громади розповідають, що прийняли їх на Закарпатті як рідних та забезпечили всім необхідним. Я приїхала з Харкова. В Закарпатті тут добре, зустріли нас, живемо, чекаємо на побіду. Коли від'їжджали, то взяли те, що було на собі, та й все. Втікали дуже швидко, на жаль, нічого не змогли взяти з собою. Нас дуже гарно прийняли. Зараз все добре, діточкам тут дуже подобається. Прийняли нас дуже тепло, люди дуже добрі. Як тільки ми приїхали, нам почали допомагати. Продукти харчування, такі як картопля, буряки, морква, каструлі, все, що нам було потрібно, все люди приносили. І зараз також допомагають, домашнє молоко дітям приносять. Як дуже тепло, дуже добре. Дякуємо. Да, ми сестри, ми приїхали з сім'єю, з маленькими дітками, найменшому 7 місяців, манюсінький, і теж були пропозиції і візочка, і були пропозиції дитячого ліжечка, дитячий одяг зносили дуже багато, тому що ми вже брали так саме необхідне. Люди всі добре відносилися, ставилися, продукти харчування забезпечували максимально. Пропонували фінансову допомогу, підгузків купувати. Ну, дуже, дуже порядно, людяно, шанобливо. І за це дуже вдячні і щиро дякуємо всім, хто тепло і з повагою віднісся до нас, до такої ситуації, що є в Україні добрі люди, які взаємодопомагають один одному. І це прекрасно. Поки мами обирають одяг, діти зайняті іграшками. Для них тут облаштували окремий куточок, а для старших пропонують кольорові олівці. Я хочу намалювати, наприклад, можна мак або прапор України. Для зручності пошуку одяг та взуття поділили по окремих секціях, залежно від вікової категорії. Допомагаємо тут якраз із одягом, з взуттям, те, що маємо можливість. Мами приходять, вибирають дуже багато речей для маленьких. Оце в нас відділ, де від новонароджені і до 4-5 років, а вже підлітковий, старший вік в іншій кімнаті. Тут кожен знайде собі те, що шукає. Люди щиро вдячні навіть за будь-які дрібниці, адже зараз будь-яка допомога на вагу золота. Слова вдячності вони можуть залишити в спеціальній книзі. За час функціонування гуманітарного пункту їх тут уже нараховується чимало. Найщиріша подяка та теплі слова українців чи не з кожного куточка країни надихають закарпатців працювати ще більше та допомагати всім, чим тільки можуть. Дуже вдячна. Вдячна вам за допомогу, за те, що ви прийняли нас, що дали де прожити, де за допомогу, за їжу, так, за одяг. Дуже-дуже вдячні. Хай вас Бог благословить рясно за те, що ви так піклуєтесь про нас. Дякуємо.